Тодор онлайн. Пряма подача. І дивіться, Кенг випереджає опонентів. Зокрема, Трубіна пробиває по воротах. Нехай і зовсім не точно. Але Матвієнка він і Трубіна випередив. Інше питання, що м'яч не ліг на голову. З цього флану виконуватиме подачу. Іде навіс. Ворота! І м'яч у сітці! Олімпік забиває! Олімпік зрівнює рахунок. 1-1 на 38-й хвилині. Кен. Плюс один асист має футболіст, який виховувався у Порту. Кенго. Поки що поява на полі Каркбо не дуже помітна. Крім того, що Кенг відійшов праворуч і так само активний він на цій позиції, яким був і на Вістрі. А от, щоб сказати, що Каркбо вийшов і дав користь команді. Більш грубих дій Дентіньо, ніж ті, що тягнуть на жовту карту. Наскільки я розумію, а зараз момент Онкенга! І от те, що Трубін в усіх попередніх матчах доводив, доводить і зараз. Він максимально сконцентрований, навіть якщо тривалий період гри. До речі, зверніть увагу, як ця загроза стається. В схожому стилі Шахтар забив сьогодні. Передача з глибини лівою на правого захисника. Але Пасіч тут не зміг наближати. І скасовує взяття воріт Юрій Іванов. Чому, я пояснив.